Вітаю всіх глядачів Галичини. Нагадую, ви дивитеся марафон, присвячений Дню Незалежності та Дню Державного Прапора України. Ми працюємо у прямому ефірі і в цій частині будемо говорити про незалежність, якої незалежності хочуть митці, які Україні вони хочуть творити і дивувати світ своїми творами. Про це ми запитаємо наших гостей. Я з великою приємністю вітаю в нашій студії акторів обласного музично-драматичного театру Галину Баранкевич і Андрія Мельника. Вітаю вас. Галина Баранкевич – заслужена артистка України. Дякую. І Соломія Будковська – дизайнерка одягу, засновниця власного бренду Міо і координатор нетворкінгу Івано-Франківську. Вітаю вас, Соломія. Дуже так, приємно вас бачити в нашій вас. Студії. Дякую за запрошення. І перше таке питання загальне до всіх. З яким настроєм ви сьогодні зустрічаєте цей день? І чи маєте якісь, можливо, особисті, особливі спогади, присвячені українському прапору, українській незалежності? Чи відчували ви цей день, можливо, з якимось особливим настроєм? Ну, якщо говорити про мене особисто, то в мене все одно сьогодні святковий день, але в мене все одно такий передсвятковий настрій, тому що якось вся увага, всі сили вже збираються для саме 24 серпня, Дня Незалежності. Я народилася ще в той період, коли Україна ще була невільною. І десь дуже смутно, але пам'ятаю ті моменти. І, звичайно, потім, коли все-таки наша країна здобула незалежність, я пам'ятаю цей момент більшості по реакції і радісній реакції моїх батьків, моєї бабусі, моїх рідних, тому що справді для українців це був визначний період, важливий, за який боролися, багато хто в нього не вірив. Тому, звичайно, цей день, я сподіваюся, для кожного українця так само і для мене є важливим, довгоочікуваним, потрібним, хоча нам ще багато є над чим працювати, адже такий вік, він вже досить вагомий для нас, і ми ще хоч юні, але ми вже маємо певний досвід, тому вже маємо певний досвід для того, щоб ставати все кращими, відомішими, популярнішими, досконалішими, тому нам ще дуже багато українцям є над чим працювати. Так, Соломія, ви народилися вже в незалежній Україні, тобто вже під жовто-блакитним прапором. Так, я народилася в 93-му році, тому все, що я пам'ятаю, зв'язано з незалежністю. І такі спогади, які мене зв'язують з цим днем, це зранку з братом ми завжди прокидалися, хто швидше, і намагалися вивісити прапор першими. Тобто це в нас така була естафета, хто перший його вивісить вдома. Також дуже приємно зараз виходити на вулицю і бачити, як багато людей підтримує цю ініціативу і вдягається в вишите або у кольори прапора. Андрій, ви теж народилися в незалежній Україні? Так, я народився вже в незалежній Україні. І, ну, насправді, такі спогади, які з дитинства, які от мені завжди подобалось, коли по вулиці виставляли кругом прапори. І мені чомусь завжди хотілося, не розумів, чому б вони не були так круглий рік. Ну, це гарно, у нас, здається, гарний прапор, він такий сонячний, позитивний. А щодо того, як атмосфера зараз, то дуже все-таки помітно, що є в цьому святковість, помітно це по людях і по старшому поколінні. Ну, в них, для них це важливо, це помітно, що це для них подія. І я думаю, ну, це для всіх подія. Держава стала незалежною, і це вже от так, і ми далі незалежні, це все дуже добре. І, ну, ця атмосфера все-таки відчувається, ця важливість для нас, це для нас важливо, і так має бути далі. А справді гарний наш прапор, жовто-блакитний, Соломія в таких кольорах же. Так. Він позитивний, він завжди такий настрій. Мінімум стильний, я думаю. Так. Гарне яскраве поєднання кольорів, яке, ну, має своє пояснення, і якось так, ніби все просто, і якось так і геніально, і красиво. І цього року дуже актуальні, до речі, ці кольори. Так, дизайнери дуже вдаються до синьо-жовтих. І модний, і модний. Ну, і я хочу сказати, що святкування відбувається у всіх куточках нашої України, і, зокрема, на Прикарпатті. Ми вже показували в попередній частині, як святкували сьогодні, як піднімали державний прапор Івано-Франківського, а зараз можемо подивитися, як святкування відбувалося у місті Калуші. Про це сюжет наших колег із телерадіокомпанії «Незалежність». Можемо її переглянути просто зараз.
На урочистості з нагоди підняття державного прапора України на бульварі Незалежності зібралася громадськість міста та представники влади. Святковою ходою військові в супроводі духового оркестру вносять синьо-жовте полотнище. І ось урочисто під звуки державного гімну було піднято синьо-жовтий стяг, який символізує велич нашої країни. Справді, яскраве дійство відбулося в Калуші в День державного прапору України. Море емоцій та позитивних вражень додав усім присутнім флешмоб, виконаний учнями шкіл міста, запустивши у небо синьо-жовті кульки, що символізують прапор України. Цей знаменний день щиро привітав із Днем державного прапора калушан і всіх українців мер міста Ігор Матвійчук. Я вітаю всіх калтмашан з цим святом. Я переконаний, що все буде добре. Привітали із святом калушан і перший заступник мера міста Галина Романко. Я бажаю всім калушанам, я бажаю всім українцям хорошого настрою, міцного здоров'я, вболівання за майбутнє своєї України. І все докладати, всі зусилля для того, щоб територіальна цілісність нашої України була повернута в тих межах, які вона мала до 2014 року. А правда переможе. Український народ свободолюбивий і перемога буде за ним. День державного прапора є національним символом нашої батьківщини. Під ним українці йшли до проголошення самостійності. Синьо-жовті барви символізують велич нашої держави, а ще й чисте безхмарне небо та пшеничну ниву. Це величний праздник для держави. Люди щиро ділилися своїми враженнями та емоціями від свята. Бажали усім українцям миру, добра та злагоди. Від усього серця хочу привітати нашу громаду та весь український народ із цим святом. Адже державний прапор є одним із наших державних символів, який ми повинні оберігати, популяризувати і поважати. Сьогодні велике у нас свято, День прапора, який вже марає 27 років. Але дай Боже, щоб він не марає 27, а вічно. Основне здоров'я всім побажати. Дуже гарне свято, дуже-дуже сподобалось дійство. Просто відчувається тремтіння в серці, коли піднімається прапор і коли ті кульки полетіли в небо. В цей день линули й запальні таночки, були щирі посмішки та оплески. Вітаю вас з прекрасним святом, з святом нації. Прапор наш нас єднає і в горі, і в радості. Прапор наш з нами завжди. Бажаю усім вам здоров'я, благополуччя і, звичайно, в першу чергу миру, мирного неба. А завершилися урочистості автопробігом центральними вулицями Калуша. Ось так яскраво сьогодні піднімали державний прапор у Калуші. Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Це телемарафон, присвячений Дню Незалежності України та Дню Державного Прапора. І запрошуємо наших телеглядачів долучатися до розмови. Телефон студії 556019, код Івано-Франківська 0342. Якщо маєте запитання до наших гостей, нагадаю, це Галина Баранкевич, Андрій Мельник і Соломія Будковська, які зараз в нашій студії. І скажіть, ви сьогодні піднімали прапор взагалі? Чесно скажу. Ні. Я завжди, от я кажу, що в мене такий передсвятковий настрій. Я, правда, вдягнула вишиванку таку схожу, як в кольористиці нашого прапору. Завтра, звичайно, ми підтримуємо концертно, вокально акції до Дня Незалежності. І, загалом, творчо. Насправді, це не лише наша робота, це робота нашої душі. Яка хочеться, щоб вона була потрібна, корисна і сприяла розвитку нашої країни в такому культурному, духовному плані, що ми дуже стараємося робити. Тому завтра всіх жителів міста Тлумача я запрошую на концерт, де братиму участь. Ну і, звичайно, закликаю всіх не пропускати різні культурні акції, які будуть відбуватися в Івано-Франківську, в будь-якій точці нашої області чи то нашої країни, тому що
і нашій країні, і артистам, і кожному з нас, мабуть, потрібно більше зустрічатися. І насправді не лише дивитися концерти, потрібно спілкуватися, потрібно, можливо, дискутувати, але доходити до якоїсь істини, тому що насправді питань невирішених і проблемних є ще дуже багато. І проблема в тому, на мою думку, що ми дуже мало спілкуємося. І, зокрема, я вважаю, що дуже важлива бесіда і мова з людьми, які живуть в інших частинах нашої країни, зокрема, в східній частині, південній, центральній. Ми дуже мало спілкуємося, дуже мало насправді знаємо одне про одного. Знаємо лише з того, можливо, що нам сказали по телебаченню, чи з того, що хтось нам переказав. Але коли ти їдеш в гості до тих людей, чи то навіть на гастролі, дуже шкода, що вони бувають рідкісні гастролі в інших точках нашої країни. Але насправді ти розумієш, що це ті самі люди, які просто отримують про тебе протягом багатьох років зовсім іншу інформацію, і які протягом багатьох років склали про тебе абсолютно хибне враження. І насправді проблема в тому, що ми дуже мало спілкуємося. І творчо, що стосується творчості, творчої незалежності, що ми мали можливість їздити з виставами, з концертами в східну частину нашої країни, щоб східняки мали можливість їхати до нас, представляти своє мистецтво, свої надбання, питати, спілкуватись, розмовляти, святкувати свята. Я думаю, що навіть в цьому може заключатися велика справа, і тоді не буде потрібна якась війна, не буде потрібна зброя, тому що ще ніхто не переміг культурну і духовну зброю. І ніхто не зможе заставити зброєю любити країну чи її не любити. Це все робиться поступово, з любов'ю, без жодної агресії і за допомогою тої ж пісні, за допомогою молитви і за допомогою тих же вистав, які дуже багато відкривають очі на що. А ви їздили за стролями? Знаю, що їздили з лемківськими піснями, і східні регіони теж. Як і зустрічали? От була це настороженість, можливо, якась культурна? Якщо брати, власне, Луганщину, ми їздили з виставою «Нація», власне, в зону АТО, в ту таку дуже небезпечну частину нашої країни. І це були, власне, звідти я й говорю про свої враження, про те, що ми дуже мало спілкуємося. Це був період різдвяних свят, коли ми святкували Різдво, мабуть, кожен з нас вперше не вдома, не з родиною, не з сім'єю, коли ми святкували його в звичайному кафе, і коли власник цього закладу плакав, коли ми щедрували, і казав, чому ви раніше не приїжджали? Війни би не було. Для мене це дуже важливі слова, для мене це дуже вагомо. Звідки ви знаєте Коляду, звідки ви знаєте ці пісні? Я не могла йому пояснити, звідки я їх знаю, тому що я народжена з ними, я знаю їх з дитинства, я не пам'ятаю, звідки я їх знаю. І вони так само мають не пам'ятати, звідки вони їх просто повинні знати. На жаль, чомусь так склалося, що люди були... Ті люди, які живуть в тій частині, а це, повірте, дуже доброзичливі і дуже хороші люди. Серед містян тої частини України, яка десь нам, не кожного дня ми можемо собі дозволити подорожувати туди, є дуже багато хороших, позитивних і люблячих, навіть російськомовних українців, які дуже люблять свою країну, які, незважаючи ні на що, залишаються тут, тут працюють, як можуть, так виживають і чекають кращих часів. Просто, кажу, нам, творчим людям, потрібен обмін, потрібне спілкування, творче спілкування і знайомство. І знайомство і творче, і таке, знаєте, душевне, духовне. Соломія, чи погоджуєтеся ви саме, що творчим людям потрібне спілкування? І наскільки я розумію, загалом це нетворкінг, він теж щось має в собі, це спілкування. Нехай не міжрегіональне, але внутрішнє. Я так слухаю і так хочу додати, що, власне, в Франківську є такий прецедент для того, щоб люди зійшлись і почали спілкуватись. Це є... Оці нетворкінги, які ми вже організовуємо. Сьогодні, до речі, ювілейний буде, 10-й. Це такий прецедент, де люди можуть зійтись, будь-хто. Просто люди, які прагнуть змін, які розуміють, що треба створювати отаке коло довіри
українці переважно, ну, можливо, там раніше ми були більш закриті, ми всі чомусь налякані, там часто ми не знаємо своїх сусідів в будинку, з якими живемо, ну, багато часу. А нетворкінг – це є таке місце відкритості, де, власне, можна поговорити на будь-які теми, які цікавлять. До нас також приходять і творчі люди, і люди із якоїсь наукової сфери, і студенти старші. Тобто дуже багато людей, які просто вийшли спілкуватись, вийшли з своєї зони комфорту і готові ділитись, робити разом якісь проекти, щось разом придумувати. Тому я вас запрошую. Так. А які вже є такі, можливо, досягнення, якими можна похвалитися, які вже проекти, які починаєте втілювати? Я можу похвалитися своїм таким досвідом стосовно нетворкінгу. Я там познайомилась із організаторкою «Квадрату Курбаса», який відбувається щонеділі. І мене організатори запросили продемонструвати там свою колекцію і також поговорити про екологічну моду, оскільки я займаюся також цим. Тобто це вже така перша маленька колаборація, коли ми разом спільно щось зробили. І такого насправді дуже багато, тому так, це місце варто відвідати. Власне, не боятися спілкуватися, не боятися, можливо, навіть якісь гострі проблеми піднімати. І от Андрій, я хочу запитати щодо цієї свободи в мистецтві. Наскільки сучасні митці, зокрема в театрі, незалежні? Цю незалежність ви відчуваєте? І незалежність від чого? Я не знаю, чи можна відчути там зараз якусь таку. Взагалі, мені здається, що незалежність, в принципі, її взагалі повністю відчути неможливо. Завжди є якісь фактори, від чого ти від чогось все рівно колись залежний. Але оце, що ми говоримо про спілкування, оце, воно справді взагалі спілкування воно потрібне, бо тільки так ми можемо до чогось домовитись. І от піднімання оцих якихось гострих тем, це теж для нас важливо, тому що якось так нас помітно відчувається. Це така деколи атмосфера, оця ніби щось не прийнято казати, щось не прийнято спитати. І... А на сцені взагалі багато чого не прийнято показувати? Ну, на сцені багато чого не прийнято показувати. Ну, це процес, це, ну, до цього ми йдемо, ну, до цього, ну, якось в театрі все-таки ми це пробуємо робити, я гадаю. І, ну, просто це робляться такі плавні вливання все-таки, тому що, ну, не можна зразу так. Все-таки розвиток, він йде плавно, і він йде по висхідній, і не можна перескакувати якісь сходинки. Ми не можемо перескочити 5 сходинок, тому що, ну, вони мають бути пройденими. Ці етапи всі мають бути по порядку пройдені, але я думаю, що наше спілкування нам допоможе в цьому всьому. І такі от проекти теж. І, я думаю, з цим буде все гаразд. Головне, нам треба побільше спілкуватися і висловлювати свою думку безпосередньо. І наш марафон теж має слугувати цій меті. Нагадаю глядачам, що якщо маєте власну думку, обов'язково телефонуйте до нас у студії. 55 60 19 – це телефон студії, код Івано-Франківська 0342. Чекаємо на ваші думки, будь-які, можливо, навіть гострі. Будемо їх обговорювати. Повернемося до теми нашого ефіру. Власне, в якій Україні хочуть жити, творити молоді митці? От якої ідеальна для творчості Україна, вашої мрії? Чи, можливо, вона вже є така? Чи, можливо, щось варто змінити в цій нашій сучасній Україні? Бачите, мистецтво – це така річ, на мою думку, що воно може існувати в будь-якій ситуації, при будь-яких моментах. Якщо навіть згадувати геніального режисера, педагога Леся Курбаса, який навіть будучи вже вигнаним зі своєї землі, який будучи далеко десь там в тюрмі, він там теж умудрився створити театр, і в нього там була своя зірка. І, ну, тому, знаєте, талановитій людині, в принципі, якщо вона справді хоче, якщо в неї є натхнення, вона може творити в будь-яких умовах. Так, якось так складається історично, що хтось десь, от те, про що говорить Андрій, чогось не можна, десь там не так сказав, не так зробив, і хтось потім сварений за це. Але, тим не менше, творити можна в будь-яких умовах, і маючи невеличезну сцену, а навіть маленький підвал, і там теж може бути вистава, і там теж може бути концерт, і поезія, і пошиття одягу. Головне, ну, дуже важливо бажання. Але
Насправді, я думаю, що кожен українець, і, зокрема, кожен український митець, заслуговує на те, щоб могти творити в нормальних умовах, могти думати про творчість, не думаючи про те, що хтось зараз там в тебе чи вистрелить, чи хтось якось позбавить тебе твого майна, не животіти, а просто займатися улюбленою справою. І насправді митці, вони такі люди, не знаю таких творчих особистостей, які там хочуть, прагнуть не знати яких багатств. Вони просто хочуть жити нормально, щоб їм вистачало на продукти першої необхідності і на життя, і далі тішити і радувати оточуючих і себе тим, що вони творять, і просто отримувати за це визнання і повагу. І насправді це не є так багато. Поки що митці нашої країни над цим працюють, навіть різного рангу. Тобто важко всім. Я не можу сказати, що комусь важче чи в провінції, чи легше комусь в столиці. Ні, насправді важко всім, тому що якось так складається. А тут має держава щось зробити? Чи суспільство змінити? Звичайно, починаючи від, я думаю, від перших чинів, тому що від цього все і залежить. Знаєте, дуже багато людей, які не лише творчих, які мають вищу освіту, не працюють в своїй сфері. Багато лікарів, багато вчителів, багато творчих людей, артистів, які багато хто виїжджає, тому що шукає щастя там, за кордоном, дуже багато. Про це, я думаю, нікому не треба в цьому переконувати, нагадувати. Багато людей десь шукають себе в бізнесі, тому що там все-таки всі хочуть заробляти тут трішки більше, хочуть дивитися світ, хочуть краще харчувати. І це є нормально. Звичайно, велике щастя, коли ти займаєшся улюбленою справою, і коли ти ще отримуєш за це відповідну винагороду. По-моєму, це взагалі 90% успіху і щастя в людському існуванні, коли твоя робота, а якщо це робота життя, то це навіть не робота, це хобі, це задоволення, це стиль життя, це стан душі. Тому я думаю, що якщо всі люди, ті, які обирають для себе якусь певну професію і працюють в ній, реалізовують себе, тим більше приносять користь оточуючим, то я думаю, що вони повинні відповідно мати за це хорошу винагороду, щоб далі мати стимул працювати, розвиватися, можливо, вкладати, щоб створити щось краще, щось більше, щось відоміше. І тому що, я думаю, що в нашій країні все для цього є. Для того, щоб нормально існувати. Соломія, чи погоджуєтеся? Ви чи вистачає? Давайте так особисто ви. Вам вистачає коштів на те, щоб насолоджуватися життям? І при цьому розуміти, що ти робиш і улюблену справу, ще й екологічно, і потрібно, соціально корисно? Так, вистачає, не вистачає. Це таке питання дуже широке. Для когось потрібно більше, для когось менше. Я особисто ніколи не жаліюсь ні на що. Я достатньо життєрадісна і позитивна людина. Тому в яких би умовах я не працювала, і як би тяжко не було, я все-таки бачу якийсь курс і працюю в цьому напрямку. Тому я сподіваюся тільки, що в майбутньому будуть якісь створені трошки кращі умови, якесь державне регулювання, підтримка малого і середнього бізнесу, тому що так Європа, в Європі дуже підтримують середній і малий бізнес, і з цього мають дуже, дуже великий позитивний ефект. У нас поки що цього немає, але думаю, що з часом. Власне, в Європі цінують своїх дизайнерів, намагаються свої бренди популяризувати і сприяти всіляко. Хотілося б, напевно, і щоб в нас була така політика продумана, і щоб наші талановиті дизайнери не виїжджали. Так, але насправді вже запустився дуже великий процес змін. Вони відбуваються, можливо, хтось їх ще не бачить, хтось їх ще не зауважує, але вони вже є. Люди змінилися, люди готові робити все, що від них залежне в своїй країні. Створювати хоча б фундамент. Якщо зараз ми не зробимо цього фундаменту, в майбутньому нічого не буде, ми це все маємо це розуміти. Тому я пропоную, якщо їхати десь за кордон, то їхати, вчитись, набиратись досвіду і повертатися сюди, тому що майбутнє буде чудовим. Дуже позитивно. Андрій, скажіть щось теж позитивне нам.
Ну, там планів вистачає, не вистачає, якось наскільки це вільно в нас. Ну, мені здається, що просто в більшості люди творчі, вони ентузіасти і вони на самовіддані, цьому самовіддані, вони їм цей ентузіазм їм забезпечує оцю їхні якісь потреби. І ну, а насправді хочеться все-таки якоїсь ну, в плані незалежності того, що ти робити те, що ти хочеш. От, ну, от творча там робота, от творчі люди, от вони мають таку все-таки трохи більшу якусь можливість там десь подорожувати, обмінюватись досвідом і потрапляти десь за кордон. І це насправді дуже цікаво все, але ну, особисто моя думка, ну, все-таки мені хочеться залишатися при своїй країні, при Україні. І хочеться, щоб все-таки нас, якби, так би мовити, ти вольно робив те, що ти хочеш. Ну, таку мав непримушену волю тут залишатися, там, де твій дім, де твої коріння. Це важливо для нас. От. І хочеться все-таки, щоб ну, нам багато насправді не треба. І я ще вважаю, що просто треба нам всім ну, час від часу задавати собі запитання, що для тебе таке незалежність і що для тебе ця воля. Що це таке? От, а давайте поставимо собі на завершення нашого ефіру, поставимо собі запитання особисто для вас. Що таке незалежність і що таке воля? Ну, особисто для мене, ну, насправді, я так собі згадав, у нас є одна робота в театрі, в якій ми там багато про це говоримо. І взагалі там подивитися на українську історію, літературу. Дуже багато років українці йшли до тої незалежності і до волі. А їм насправді небагато треба було. І якось от зрозуміти, от насправді, так, щоб точно от сказати, що таке для мене свобода, що для мене ця воля і незалежність, важко сказати. Насправді просто, ну якби це нема відповіді, це якась така підсвідома річ. Це так само, от як звідки ми знаємо ці колядки. Ми не пам'ятаємо звідки. Це от воно є, воно просто, це воля до життя і до творчості, до творення. До життя, до спілкування. І просто ну, треба зрозуміти, бо дехто собі там розуміє, там воля, все, можна все і все. І там незалежні ми ні від кого. Тут треба розуміти, для чого це. Знаходити в тому якусь позитивну, якусь таку благородну річ в цій незалежності. Для самих себе і для оточуючих. Класне. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою? Так, я хочу, можливо, ще й трішки продовжити, Андрія, доповнити в тому, що якщо говорити про нашу українську незалежність, я думаю, що ми ще працюємо над цим. Можливо, хтось зі мною з глядачів буде не погоджуватися. Поки що для нас, так, ми маємо цю конкретну дату, 24 серпня, конкретний рік. Ми маємо свої символи, ми маємо чудовий глибинний етнос, який всіма можливими способами, зокрема митці, піднімають, його популяризують. Ми все маємо для доброго існування. Просто нам потрібно навчитися мудро і правильно цим всім користуватися. І на такій плодючій багатогранній землі просто дуже боляче, що ми ще так якось, ну як господар і кожен з нас, ще погано розпоряджається тим майном, який ну, дав нам Господь Бог. І тому ми ще на шляху. Я хочу вірити в те, що кожен українець, особливо після двох революцій, в першу чергу бачить, починає Україну з себе, починає незалежність з себе. І справді незалежність і воля це не означає те, що ти в соцмережах, в Фейсбуці понаписуєш там одне на одного все, що хочеш, і тобі за те нічого не буде. І чи ти будь в якій точці нашої землі заспіваєш гімн України, і тепер тобі за це нічого не буде. Це неправильно, це не те є незалежність. Незалежність так само це є порядок в душі, в свідомості, порядок в твоїх вчинках. Це те, коли ти не на словах і не в одязі любиш свою країну. Це коли ти зайвий раз вийдеш з своєї квартири і ще трішки прибереш поза нею, а не насмітиш.
Ну, тобто я дуже багато прикладів зараз можу про це говорити. Дуже багато прикладів. Давайте, бо наш ефір закінчується. Я ще хочу Соломії дати слово кілька секунд. Тому я от, власне, я вже завершую. Я б хотіла, щоб насправді кожен українець будь-якої професії починав з себе і аналізував свої кроки в незалежній своїй країні і кожного дня хоча б щось старався принести кращого для цієї змії. Ваш висновок всього, звичайно, що ми наговорили. Так, я погоджуюсь з цими всіма словами. Незалежність в контексті України – це є така дуже важлива для нас дата. Я її сприймаю дуже гордо і, не знаю, якось так… Це для мене як якесь таке святилище. А стосовно свободи і волі, то це щось внутрішнє, що має нас вести і якось нам показати цей шлях до кращого життя. Дякую вам дуже за розмову. Часу, на жаль, не вистачає. Нам би ще кілька годин, може, ми б визначили, що таке незалежність. Тож не перемикайте, на все добре.